навесні отримала повідомлення про те, що квартира розбомблена, все в такому стані, там по стінах вода текла, але гобелен вцілів. Мене просто аж боляче, наскільки все всередині обірвалось. Ось їхній третій поверх. Як той Васильківський півник. Ну, головне, що всі цілі. Найбільший період без роботи – це все-таки було перші місяці війни. То дійсно, пару місяців взагалі нічого не могла робити, і просто потрібно було якось зосереджуватися вже на чомусь, не знаю, виходити на двір, дивитись на дерева, на небо. І заспокоюватись, і починати щось уже робити, щось створювати. Тому що без роботи такий емоційний стан у мене, що просто хочеться плакати і все. Ну, по-перше, взагалі намагаюсь новини не дивитись. Але ж, ну, десь сідаєш там подивитись стрічку в Фейсбук, і все-таки щось мелькає. Намагаюсь якось просто спочатку змушувати себе працювати. Тому що натхнення просто, якщо десь шукати, воно так не дається за просто так. Треба приходити в майстерню і починати працювати. А далі вже під час роботи вже важко просто навіть зупинитись. Ну, взагалі, перша думка була, от, як далі з роботою? Так як за майстерню я дуже хвилювалась. І були якісь роботи, які були в процесі, потрібно було їх завершувати. І було страшно, як вберегти всі роботи, тому що не знала, що буде далі. Я думаю, що більшість людей не знала, що буде далі і як далі. І тому, щоб зберегти от виставкову колекцію, ми розвезли, ну, зняли все стін, розвезли по різним місцям. І навіть деякі роботи надіслали в Штати друзям для того, щоб якась частина все-таки хоч десь вціліла. І намагалася якомога швидше завершити те, що в мене вже розпочато, щоб просто воно не пропало. Знову ж таки, малювала на балконі, виконувала вже тут. Називається «Рідна хвиля». Також вони всі прагнуть вгору і рухаються вперед. Перші місяці взагалі дуже багато людей писали з усього світу: приїжджайте до нас, з родиною приїжджайте і живіть скільки буде потрібно. Ну, ми так подумали просто. Ну, що б там не було, невідомо, наскільки це все затягнеться. А життя триває, і життя – це те, що зараз. І як би там не було, потрібно жити, потрібно продовжувати робити якісно те, що вмієш робити найкраще. Тому
Так от подумавши, ну, я сказала просто, що без чоловіка я нікуди не поїду. Тому що просто якщо потім не зустрінемось і... Я потім собі просто цього ніколи не пробачу. Тому вирішили нікуди не їхати, вирішили залишатись тут, продовжувати працювати. Ну, звісно, якщо вже буде якась така дуже активна фаза, то вже доведеться кудись їхати. Але все одно разом. Там здається, що якісь брудні, але коли починаєш звідсіль висмикувати, тут вже краса. Не знаю, я дуже люблю цей матеріал, з дитинства люблю. Спочатку гралась ниточками просто. Завжди дивлюсь відношення одного кольору до іншого, як вони разом. Можна навіть в процесі змішувати якісь нитки, наприклад, брати одну і другу. І вже тоді колір змішується. Навіть можна якісь зовсім контрастні кольори брати. Те, що, наприклад, не можна в фарбах змішати, то в нитках це можна зробити. Кожен художник в своїй майстерні, він одинокий.
І насправді мені для спілкування потрібно дуже обмежене коло людей. Це тільки рідні люди і все. Якісь близькі люди, з якими можемо поспілкуватись. Для мене спілкування з великою кількістю людей завжди виснажує, тобто забирає багато сили, енергії. Я розумію, що це необхідно. Я розумію, що виставки необхідні, що потрібно спілкуватися з людьми, але я все-таки люблю бути наодинці з собою, з своїми думками, бути на природі, в травах, ці всі аромати, форми, кольори, відтінки. Це все так красиво, все так складно, все таке особливе. Тобто немає двох однакових листочків, немає двох однакових гілочок. Це все дає стільки сили і стільки натхнення. Я не можу поїхати звідси.